Починаємо ми з новини всеукраїнської. Саакашвілі повернувся в Україну. Міхаїл Саакашвілі, колишній голова Одеської облдержадміністрації, якого позбавили громадянства України, потрапив на територію нашої держави. Його прибічники прорвали західний кордон України та завели Міхаїла Саакашвілі на територію держави. За даними МВС, під час акції повернення політика постраждали 11 поліцейських і 5 прикордонників. Правоохоронці пообіцяли притягнути до кримінальної відповідальності тих, хто організовував незаконний перетин кордону. Сьогодні Саакашвілі дав прес-конференцію у Львові. Злочином було позбавлення громадянства, порушення Конституції, закону України. Злочином була підробка моєї підписі. Примітивна, банальна підробка моєї підписі. Це проти закону і це проти кримінального законодавства. Злочином було затримання поїзда. Я зараз знаходжуся абсолютно легально на українській території. Президент України Петро Порошенко надав оцінку діям політика. Я видав указ, яким припинив громадянство пана Саакашвілі на підставі подання органу центральної виконавчої влади Державної міграційної служби, де були абсолютно чітко передані в адміністрацію президента, перевірені ними, вони несуть за це відповідальність, факти фальсифікації і подання недостовірної інформації при отриманні громадянства. Особа має право оскаржити будь-який нормативний акт в адміністративному суді.